Незламний народи, нашої найсміливішої країни, усі наші захисники і захисниці. Сьогодні хочу розпочати це звернення зі слів вдячності усім, хто працює в екстреній медичній допомозі. Сьогодні їхнє професійне свято. Це люди дійсно незламні, дійсно сміливі, дійсно віддані добрій справі. Навіть порахувати неможливо, скільки життів врятовано працівниками екстренки. Якими б не були умови, якими б не був час, вони завжди виконують свою роботу. Я вдячний кожному і кожній за дійсно швидку допомогу і реально самовіддану роботу. Вдячний за роботу у час пандемії. Вдячний, що зараз, у час повномасштабної війни, люди мають доступ до швидкої і у районах бойових дій. Вдячний за справжній героїзм, який проявляється всюди. Проявляють і фельдшери, і водії, да всі. На жаль, ця війна забрала і життя тих, хто робив все, щоб рятувати інших, вічна їм пам'ять. Сьогодні представники нашої держави, прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я, вручили нагороди працівникам екстреної медичної допомоги. І це той мінімум, який держава може зробити, щоб відзначити те, що вони роблять. Але обов'язково буде і максимум. До цієї війни, до 24 лютого, ми робили все, щоб підняти забезпечення екстренки, її працівників на достойний рівень. І ми обов'язково продовжимо цю політику, коли дійдемо до миру для нашої країни. Провів сьогодні нараду з Кабінетом міністрів, заслухав доповіді широкого кола питань, очікував від урядовців більшої активності, зокрема, і щодо подолання дефіциту пального, який утворився через російські удари по нафтопереробному заводу в Кременчузі і по нафтобазам в різних регіонах держави. І щодо забезпечення робочих місць для наших людей, і щодо інших важливих економічних питань. Продовжую збирати для нашої боротьби якнайширшу міжнародну підтримку. Сьогодні звертався до політичної і експертної спільноти Індонезії. Говорили про загрози, які Росія створила для кожної країни у світі зараз. Чого варта одна лише продовольча криза, коли через російську блокаду наших портів на ринку, очевидно, не вистачає продовольства. А отже, провокується зростання цін, а отже, провокується політичний хаос в тих країнах, які найбільше залежать від нашого експорту. Вдячні індонезійцям за розуміння аргументів нашої країни і підтримку в протистоянні таким кризам, які провокує Росія. Поспілкувався сьогодні зі студентами Стенфордського університету. Це один з провідних світових вишів. Було приємно побачити українських студентів, студенток, які там навчаються. Було приємно також і почути, наскільки щиро і повно американська студентська спільнота усвідомлює, що ми в Україні боремося за нашу спільну свободу, одну на всіх у світі. Запросив студентів Стенфорду по завершенню навчання приєднатися до реалізації проєкту «Відбудова України», бо це дійсно буде найбільший проєкт по захисту свободи для їхнього покоління. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі і про те, як не допустити подальшого розгортання продовольчої кризи і про постачання пального в Україну. Ця тема є обов'язково у всіх моїх контактах з європейськими партнерами і про оборонну підтримку для нашої держави. Звичайно, детально обговорили ситуацію на полі бою, складну ситуацію на Донбасі. Як це передбачалося, дуже важка ситуація. Окупанти намагаються хоча б на 100 днів війни досягнути тих цілей, які сподівалися реалізувати вже за перші дні після 24-го. Тому вони зосередили на Донбасі максимум артилерії, максимум резервів. Там і ракетні удари, і авіація, все. Захищаємо нашу землю так, як це дозволяє наявний на сьогодні оборонний ресурс. Робимо все для того, щоб посилити його, і ми посилимо. Якщо окупанти думають, що Лиман і Сєвєродонецьк будуть їхніми, то вони помиляються. Донбас буде український, тому що це ми, це наша сутність. І навіть якщо Росія принесе туди всюди руйнацію і страждання, ми все одно відновимо кожне місто і кожну громаду. І там немає і не буде жодної реальної альтернативи нашим українським прапорам. Як і завжди, підписав сьогодні указ про нагородження наших військових. Державними нагородами відзначені 198 військовослужбовців Збройних сил України, 4 з них посмертно.
а також 27 військовослужбовців головного управління розвідки. Вічна слава усім, хто виборює нашу незалежність. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні!